Проїзду по 8 поки що не буде. Рішення виконкому про збільшення вартості проїзду у маршрутних таксі Дніпра залишається без реалізації. Міський голова Борис Філатов заявив, втілити його можна тільки після укладення додаткових угод із перевізниками щодо кожного окремого маршруту. Більше того, перевізники, які вже зараз вимагатимуть більшу вартість, можуть втратити свої маршрути. Наша задача – постепенно видавлювати з ринку недобросовісних перевозчиків і путем економічних і адміністративних методів принуждати их замены подвижного состава на подвижной состав более повышенной комфортности, более повышенной пассажировместимости. Наступне питання, що його мер озвучив на брифінгу – забрудненість озера у парку імені Глоби. За його словами, з моменту будівництва водойми, тобто з 1949 року, там ніколи не прибирали мул. Накопичилося всього 30 тисяч кубометрів. Наразі дістати й утилізувати його неможливо. Це планують зробити наступного року. Представте собі, якщо зараз в такую колоссальную жару мы начнем осушать озеро и пытаться оттуда вывести 30 тысяч кубометров ила. Какая вообще вонь и смрад пойдет по всему центру города? Кроме этого, для того, чтобы провести гидроизоляционные работы, работы, связанные с летним кинотеатром, нужно как минимум 200 миллионов гривен. Поэтому надо садиться будет и думать, где нам в 2020 году брать эти деньги. Кіоски на зупинкових комплексах у центрі міста будуть демонтовані. На зупинці Січових стрільців уже прибрали один. Наступний на розі Глінки і Володимира Мономаха. Договори з підприємцями переглянуть, а самі МАФи запропонують перенести в інші місця. Нагадаємо, нещодавно звільнили директора КП «Дніпротранскомплекс» Михайла Семчука через виявлені корупційні схеми. Ми постараємося, звісно, учесть всі убитки, які понесли інвестори в результаті недобросовестной работы профильного коммунального предприятия, выработать какую-то ситуацию вин-вин, чтобы бизнесмены не пострадали. Хорошее начинание по установке европейских остановок, по установке баллардов, по размещению информационных табло превратили просто в коммерческую историю. Щодо капітального ремонту проспекту Героїв, роботи призупинили через скаргу однієї з компаній до антимонопольного комітету, що заблокував відповідний тендер. Днями питання розглянуть, і тоді ремонт зможуть відновити. Якщо буде положительне рішення антимонопольного комітету, на що я сподіваюся, ремонт проспекту Героїв закінчиться в течі 3 тижнів з ливнівками, бордюрами, карманами. Крім того, за дорученням міського голови, земельний податок для автозаправок, що торгують алкоголем, і тютюновими виробами піднімуть до 10%, решті станцій – до 6%. Борис Філатов каже, наразі у Дніпрі такий податок найнижчий в країні – це 2,3%. Ми розуміємо прекрасно, що за автозаправочними станціями стоять серйозніші ігроки, крупні нефтяні компанії, але вони повинні платити в бюджет, так як вони платять в тому числі в інших територіальних громад. Георгій Марков, Андрій Сергєєв, новини 9 каналу.